Післявоєнній Італії какао було по кишені не всім. Тому, маючи маленьку кав'ярню, подружжя Фереро шукала заміну шоколаду і знайшло його в горіхах. Так з'явилась Нутелла, а відомий на весь світ її зробив син подружжя Мікеле Фереро, що пішов з життя цими вихідними у віці 89 років. Він не просто перетворив маленьку кав'ярню на стабільний бізнес, але й вивів його на міжнародний рівень. Фереро – п'ятий найбільший виробник цукерок у світі. Для найбагатшої людини Італії це був перш за все родинний бізнес, яким керує його син Джованні Фереро. В нього була така собі підприємницька етика. Очоливши компанію 1957 року, він керував нею 40 років. І навіть передавши контроль двом синам, він регулярно відвідував компанію, прилітаючи гелікоптером. Сьогодні Фереро має майже 8,5 мільярдів євро товарообігу, 20 виробництв по всьому світу і майже 27,5 тисяч персоналу. Бізнес давно можна було б розширити, але родина Фереро завжди наголошувала на тому, що компанія ніколи не вийде на біржу, адже до солодощів не допустять нікого з іншим прізвищем.